На даний час посіви перебувають у такому стані, але ситуація не критична. І сільгосптоваровиробникам в першу чергу треба зробити моніторинг шкодочинних об'єктів, в першу чергу хвороб, для того, щоб проводити своєчасну боротьбу з ними. Погодні умови сьогоднішнього дня – це високі температури і підвищена вологість – спричиняють спалахи хвороб. В першу чергу це гнилі та грибкові захворювання. І для того, щоб мати нормальний урожай, треба з ними боротися. Ми вміємо вирощувати гарні урожаї, будемо мати досить пристойний урожай і в цьому році.